Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. Нехай Господь прийме жертву своїх рук на честь і славу свого імені, а також на блага нашого і всієї Його святої церкви. Всемогутній Боже, втілення вимирального Сина дало початок церкві, благоволи прийняти її дари. І вчини, щоб у день цієї урочистості Твоя церква з радістю звершувала ці святі тайни через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами. Щоб ми завжди та всюду складали подяку, Тобі, святе Отче, всемогутній вічний Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого. Небесний посланець возвістив Діви Марії, що для спасіння людства Твій Син народиться серед людей. Вона з вірою прийняла Твоє Слово і отінена силою Святого Духа. Зачала Сина і зрозуміла сила Його в непорочному лоні, щоб сповнилися дані Ізраїлеві обітниці на здійснення очікування народів. Через Нього Твою велич прославляють воїнства ангелів, які завжди радіють у Твоїй присутності. Чи не просимо, щоб і наші голоси приєдналися до них, з радістю з ними взиваючи. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри. Проголошуємо смертю, Господи Ісусе, спо
Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. Поминаючи смерть воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. І дякуємо за те, що Ти нас удостоїв представити перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалюй її в любові разом з нашим папою Франциском, з нашим єпископом Віталієм та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя, просимо Тебе, помилуй всіх нас, дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі Святим Йосифом і Пречистим Обручником, з блаженими апостолами, славними мучениками, з нашими покровителями, зі Святим Леонідом, Святим Феліксом і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Просимо Небесного Отця, щоб Він відпустив нам наші гріхи і захистив нас від зла. Очікуючи блажену надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Твоє є царство і сила, і слава на віки. Господи Ісусе Христе, Твоєю смертю на Христі Бог Отець примирив небо і землю. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви і згідно з Твоєю волею благоволив дарувати її миром та єдністю, котрі живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Мир Господній нехай завжди буде з нами. І з Духом Твоїм. Передайте один одному знаки. Oh.
образу Агненця покликані. Господи, я достойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужаєш душа моя. Спасибо.